Коли сім'ї живуть за межею бідності, освіта стає розкішю, а не основним правом людини. Батьки змушені приймати важке рішення або відправляти своїх дітей до школи, або відправляти на пошуки роботи, щоб отримати додатковий дохід для сім'ї. Нестача якісної освіти на Гаїті, проте, робить вибір для батьків цілком зрозумілим. Армія спасіння сподівається змінити це, і я хочу бути частиною цього. Мене звуть Родні, і я вчитель англійської в коледжі армії спасіння Верена. Диктатури, економічна нестабільність та руйнівні стихійні лиха перетворили Гаїті в самий бідний народ західній півкулі. В середньому у гаїтян у віці 25 років і старше менше 5 років шкільної освіти, перш ніж вони починають працювати. У армії спасіння є 48 освітніх установ на Гаїті, де навчається понад 12 тисяч учнів. Найбільше з них – коледж Верена, знаходиться в столиці місті Порто-Пренс. Після руйнівного землетрусу у 2010 році коледж Верена був побудований заново. Кошти прийшли від збору самозречення. Всі учні, починаючи від дитячого садка до 12 класу, тепер насолоджуються сучасними зручностями. Я сам ходив у школу коледжі Верена. Мені подобалося вчити англійську мову, і я добре устигав з цього предмету. Я хотів ділитися отриманими знаннями, тому почав викладати своїм сусідам свої шкільні уроки. Через це в мене проявився природний потяг до вчителювання. Моя освіта виправдовувала себе, так як я зміг закінчити вищу школу, але не всім моїм друзям так пощастило. Багато хто не зміг закінчити школу, оскільки замість цього були змушені шукати роботу, щоб допомогти своїм сім'ям. Тоді я зрозумів, що зможу використовувати мої навички, щоб допомогти майбутньому поколінню гаїтян. Я викладаю англійську вже 12 років і пишаюся тим, що можу давати моїм учням якомога кращі знання. Час від часу я зустрічаю моїх колишніх учнів у місті, і вони завжди раді за більш широкі можливості в роботі, які відкрилися завдяки навчанню в коледжі Верена. Як і я, вони теж хочуть принести зміни в суспільство. Освіта – найважливіший момент для відновлення нашої нації. І хоча роботи все ще багато, армія спасіння з вірністю приносить розвиток і рівні можливості для всіх гаїтян. Нашим братам та сестрам у Христі, ми вдячні за те, що можемо бути єдині з вами в дусі. Ми дякуємо Богу за таких партнерів, як ви по всьому світу. Двері нашої школи відкриті завдяки вашій щедрій підтримці. Армія спасіння на Гаїті з вірністю надає рівне навчання всім дітям. Ми сподіваємося, що у них буде можливість здійснити свої мрії. Просимо не залишати вашого партнерства з нами, а ви поділитесь своїм тижневим заробітком на цьому зборі самозречення.